20 років обіцяли та нарешті скасували. 373. Закон прийнято. Рада позбавила депутатів недоторканності. Хто з обранців не у захваті від такого рішення. Із бійками та матюками. У Львові жінка силою виганяла двох квартиранток з орендованої оселі. Що натворили дівчата? Масові отруєння фастфудом у Києві. Шаурма вклала на лікарняні ліжка десяток людей. В Одесі майже 40. Про все це і не тільки говоримо сьогодні у вікнах. Я Ольга Кучер. Вітаю вас. Тепер вони, такі як ми, у депутатів забирають імунітет з нового року. Сьогодні Рада проголосувала за зняття недоторканності. Слуги народу з кількома фракціями легко впоралися з завданнями. Без проблем знайшли аж 373 голоси. За всім спостерігав Володимир Зеленський і всіляко підганяв обранців, щоб не думали, що парламент – це їм малина. Чому так поспішають слуги? Олена Лунькова. Без перебільшення, історичний день, який обіцяли чи не усі політичні сили, лише уявіть упродовж останніх 20 років. Нині ця будівля перестане бути прихистком для цілої касти недоторканних. Вагомість події підкреслює Конституція України, яка нині має зазнати змін, і присутність президента. Засідання розпочинають гімном. Як і на першому засіданні, одразу вирішують працювати, не дивлячись на годинники. У порядку денному 7 змін до Конституції. Серед них – зменшення кількості нардепів, позбавлення мандатів за прогули та надання повноважень президентові призначати та звільняти голів НАБУ та ДБР. Але першим пунктом – зняття недоторканності. Слово просить голова фракції «Голос». Колишній журналіст Сергій Рахманін у притаманній йому манері натякає, владу в одні руки віддавати не потрібно. Якщо ви подивитесь на деякі зміни, зокрема і конституційні, і законодавчі, то він фактично збирається собі підпорядковувати фактично всі силові структури, починаючи від Національної гвардії, що дуже дивно виглядає з огляду чинного законодавства, закінчуючи можливістю створювати необмежені кількості регуляторних органів. Мені здається, що я якусь серію «Слуги народу» пропустив. Імунітет йому ні до чого, каже і він, і усі народні обранці як один. Але є нюанси. Перше звинувачення, мовляв, комітет, який вчора розглядав цей законопроект, зібрався незаконно, бо за регламентом могли працювати лише після відкриття цієї сесії. Для нашої фракції дуже суттєвим є дотримання процедури. Якщо записано, що робота комітетів відбувається виключно під час проведення сесії, не може комітет ухвалювати рішення. Друге, говорити все, що завгодно, народний обранець зможе лише в стінах Верховної Ради. Недоторканність не розповсюджується лише на виступи в залі і в приміщеннях парламенту. Що відбудеться, якщо народний депутат вийде на мітинг, або відбудеться, не дай Бог, якийсь майдан або ще щось, і депутат захоче там виступити, а більшість, як 16-го числа, колись в цьому залі, прийме закон про притягнення його до відповідальності? Чи захистить його Конституція в такому разі? Хвалить закон і Петро Порошенко, бо він – його автор. Але теж має застереження. Мовляв, його дітище не схвалила Венеційська комісія, а без цього в Європу – ніяк. Якщо ми торуємо нашу дорогу до членства в Європейському Союзі, це є наше зобов'язання. Узгоджувати національне законодавство і адаптувати його до законодавства країн Європейського Союзу. Жодної перестороги хіба у слуг народу. Ось тільки навчені першим досвідом ховають телефони від прискіпливого ока журналістів. Стомлений виступами опозиції, слово бере президент. Я звертаюся зараз до всіх депутатів Верховної Ради України. Просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям, простим українцям. Зняття недоторканності вимагає зараз 90% громадян України. І я дуже не раджу вам перевіряти достовірність цієї цифри вживу. Всі зауваження називає маніпуляціями, а депутатство – не малиною. Я хочу вкотре розвіяти усі міфи та усі політичні маніпуляції. У депутатів зберігається індемнітет. Вони не будуть нести відповідальності за політичне рішення, за голосування чи будь-які політичні і публічні виступи. Мова про дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. Вибачте, але якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину,
або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Півтори години обговорень і історична мить. «373! Закон прийнято!» І ще хвилина гучних овацій, навали емоцій, не витримує навіть стілець голови парламенту. «Я всім дуже дякую, колеги!» У перерві і новачки, і ті, хто спробував еліксир недоторканності, діляться враженнями. «Не страшно?» «Я пройшов це. Я не боюсь того, что ко мне будут вот еще раз приходить с допросами или с обысками. Я этого не боюсь. Ви знаєте, я не встигла навіть скористатися за 5 років. Я от сьогодні з жалем усвідомила, що я не зрозуміла, що це таке депутатська недоторканність. Друзі, влада вже у вас. Ви вже виграли вибори. Ви отримали просто найбільшу фракцію за всю історію України. Вам не треба поспішати, вам можна робити все по черзі правильно, юридично правильно. Якщо б це було через рік, через два, можливо, хтось би дрогнув і казав, ой, та і так вроді. Неплохо, да? Може, для наступників це зробимо, тому мені не шкода. Нам необхідно буде доопрацьовувати для того, щоб гарантувати, що дійсно парламентарі відчуватимуть свободу політичної діяльності в усіх її проявах, а не тільки тут на трибуні парламенту. У мене було таке в житті, я пам'ятаю цей Майдан. Я пам'ятаю, як я розштовхував міліціонерів в той час і просто витягав людей звідти, які від них постраждали, розумієте? Тому я отримав. Натомість опозиційна платформа вже готова використовувати юридичні неточності. Вважаю за необхідне звертатися до Конституційного суду після того, як закон буде опублікований, фактично набуде чинності, з тим, аби Конституційний суд зробив необхідні висновки щодо конституційної процедури. Хай позиваються, відповідає голова фракції монобільшості. Це така політична рамка, вони хочуть показати, що Баба Яга проти. Чому все ж таки не можна було сьогодні комітетові засісти, щоб ніхто, от навіть ми, не могли вас спитати, чого це було порушення регламенту? Тому що треба просто працювати, немає часу. От ви ж бачите, що люди всі чекають. 5 років у вас є. У нас є 5 років, у нас немає 5 років. Я вважаю, що в нас є півроку, коли всі зараз одностайно хочуть підтримати всі ініціативи, хочуть побачити, що українці стали жити краще. І дає чесне депутатське, жодних політичних переслідувань. От ви побачите просто це в житті. От мій прогноз, ніхто не буде ніколи притягнений за те, що він каже. Ми з вами зараз з 1 січня будемо просто в рівних правах. Олена Лунькова, Валерій Герасименко, програма «Вікна», СТБ. Від відчаю до ейфорії скасування депутатської недоторканності викликало широкий спектр емоцій політичних експертів. Раптом ті, хто пліч-о-пліч роками бореться з корупцією, полярно розійшлись у поглядах. Одні кажуть, це закручування гайок, інші пророкують стрімкий розвиток країни. Ема Антонюк шукала відповіді, що ж означає забрати імунітет. Уперше її пообіцяли скасувати у 94-му, чверть століття тому. Відтоді кожна політична сила давала слово позбутися недоторканності. І ось він, історичний момент. 373. Закон прийнято. Ну от бачите, історичний момент. Але цікаво, що з цим буде відбуватися далі. Вона дивиться у монітор із неприхованим скепсисом. Світлана Матвієнко – голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Ця організація майже 20 років досліджує роботу парламенту та його вплив на життя простих українців. І від сьогоднішнього голосування вона не в захваті. Каже, це популізм, який іще вилізе для країни боком. Шановний шофер, домогосподарка, вчитель і медик, друзі, ми з вами станемо багатшими з цього рішення. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, навпаки, радіє. Він не має сумнівів. Скасування недоторканності потягне за собою реформи правоохоронних органів і судів. Бо нардепи вперше в історії стануть залежними від цих структур. Такі зміни приваблять інвесторів. Як наслідок, економіка, а це і гаманці українців, неминуче наповняться. Він настільки впевнений у правильності цього рішення, що готовий спростувати будь-які побоювання противників. А таких є чимало.
Недоторканність зняли аби як із порушенням усіх можливих норм і правил. Якщо опозиційний блок оскаржить це рішення у Конституційному суді, все може швидко відкотитися назад. Це перше зауваження експертів до сьогоднішнього голосування. Це великий процес, який відбувається в форматі комісії, асамблей. Є дуже багато різних форматів. І це ні в якому разі не юридична казуїстика і не затягування процесу. Тому що експертам, знаєте, їм найменше за все хочеться, аби щось відбувалось в гірший для країни бік. Да, було би гарно мати обговорення, громадські дискусії. 29 років обговорення тривають. Це нарешті зроблено. Із Віталієм Шабуніним не погоджуються не лише в лабораторії законодавчих ініціатив, але й у Венеційській комісії. Там розробили рекомендації, якими застерігають Україну від скасування недоторканності. Демократія, мовляв, у нас заслабка. Це рекомендаційне рішення, але, знаєте, висновки Венеційської комісії не важливі. Тому що все-таки погляд збоку, він інколи набагато більше важить, ніж погляд в ейфорії перемоги. Не всі європейські рекомендації, демократії, в яких 5 століть будувалися, придатні до України. У цьому місці я доєднаю до дискусії двох колишніх. Екс-нардеп Борислав Розенблат скасування недоторканності переживає вдруге. Сьогодні вже питання обшуку, прослуховування, листування, слідкування за депутатом – це вже буде звичайна певна річ. І у нас в Україні починається дуже добра гра «Спіймай депутата». Ласкаво просимо у світ звичайних українців. Дякую. Щоправда, до світу звичайних українців проти його волі Розенблата відправив парламент іще 2 роки тому, коли, за версією правоохоронців, він вимагав хабар у агента НАБУ для вирішення питань щодо видобутку бурштину в українському Поліссі. Він каже, плівки змонтовані, хоча недоторканність не врятувала його від кримінальної справи, нині Розенблат публічно критикує скасування імунітету. Незалежність парламенту сьогодні зникла. У минулому нардеп та очільник антикорупційного комітету Єгор Соболєв сьогодні, вочевидь, відкоркує на радощах шампанське. Він – давній прихильник скасування депутатської недоторканності. Дивіться, з Розенблата зняли недоторканність, але щось Розенблат не сів. Тому що залишаються боси Розенблата на свободі, при владі і з повноваженнями. Як тільки будуть позбавлені влади їхні боси, і ніхто не зможе прикривати корумпованих прокурорів, корумпованих суддів, вони дуже швидко зникнуть. Чи є небезпека, що якщо парламентарі будуть недоторканими, то президент матиме більший тиск на парламент? Народний депутат, так само як і суддя, прокурор, справжній, вони мають бути до тиску готовими, так як мають бути готовими журналісти. Це має бути частина чеснот, і люди мають знати, що у мого представника в Раді сталевий хребет. Остаточно святкувати чи вдаватися у вічай через зняття недоторканності ще не час. На черзі розгляд рішення Конституційним судом. Демократія – це процедури. І воно не має так відбуватися в нормальній країні. Тепер неадекватна корумпована правоохоронна судова система – проблеми для депутатів так само, як весь цей час були для нас. Друзі, нарешті це зроблено. Слава Богу! Ема Антонюк, Євген Лук'янов. Програма «Вікна. СТБ». Недоторканністю єдиною сьогодні депутати суттєво додали роботи Конституційному судові, бо скерували на його розгляд низку змін до головного закону держави, зокрема, аби зменшити кількість депутатів, голосувати за пропорційною системою, розглядати закони від народу та карати за прогули і кнопкодавство. Чи не найбільше суперечок викликало питання зміну Конституції, що стосується права президента призначати та звільняти з посад керівників Національного антикорупційного бюро і Держбюро розслідувань та утворювати незалежні регуляторні органи. За законом президент і зараз може це робити, але в Конституції таке право не закріплене. Щоправда, думки народних обранців розділилися, голоси і Європейська солідарність відмовилися підтримувати законопроєкт. Останні назвали його спробою узурпувати владу. Розлоге формулювання, яке там пропонується, воно суттєво розширює повноваження президента України і, відповідно, потенційно створює дисбаланс між гілками влади в нашій державі. Цей законопроект лише усуває ті дисбаланси, які були закладені попередньою владою.
Попередня влада ухвалила закон про Державне бюро розслідувань, про Національне антикорупційне бюро, про Національну комісію з регулювання ринку комунальних послуг, тощо, в яких прямо передбачила всупереч вимогам Конституції, що президент призначає цих осіб, тим самим заклавши міну під легітимністю дій президента. Утім, голоси «за» переважили, 282 нардепи підтримали законопроєкт. Тепер свій висновок має надати Конституційний суд. Дякую. За 282, проти 54, утримались 27. Гаряча дискусія розгорілася щодо так званих законів від народу. Йдеться про те, що ініціювати законопроекти зможуть самі українці. Зараз таке право мають тільки президент, парламент і Кабмін. Щоправда, у документі не прописано, як саме народ може пропонувати законодавчі ініціативи. Замішаний, на жаль, на жорсткому популізму. В цьому законі не написано жодного механізму, навіть натяку на те, як народ буде реалізовувати своє право. Насправді зараз у кожного громадянина є депутат-мажоритарщик, який може подати закон, є елемент електронних петицій, є інші способи народовладдя представницької прямої. Однак, попри дискусії, законопроєкт все-таки підтримали, як і ще один про кнопкодавство та депутатські прогули. За таке президент пропонував позбавляти нардепів повноважень. Щоправда, тільки якщо вони не мають поважної причини. Якщо ви будете готуватись до якихось змагань і пропустите, це буде поважна причина, на вашу думку? Ну, в моєму випадку я вважаю, що поважною, тому що збираюся виборювати золоту олімпійську медаль для України. Поважна причина чи не поважна давати коментарі і пропускати голосування? Ні, це не поважна причина. Не поважна причина. Тому я піду і буду займатися стороною своєї діяльності. Шаурма косить українців. На Одещині одразу 40 людей злягли в лікарню після того, як попоїли цього фастфуду. Половину вже відпустили, решта лишається у стаціонарі, серед них діти. Діагноз – сальмонельоз. Підозра на цю хворобу і у десятка студентів Київської політехніки, які ще 1 вересня теж наїлися шаурми біля гуртожитку. Чим торгували у тій яці? Наталка Сачалко. Шаурма, самса, люля-кебаб – вся ця вулична їжа, попри розпал обідньої перерви, стоїть зачинена і опечатана. А все тому, що напередодні більше десятка студентів із сусіднього гуртожитка госпіталізували із гострим отруєнням. Усі госпіталізовані зійшлися на думці – їли шаурму в одній із сусідніх із гуртожитком яток. Тому вчора біля неї був переполох. Поліції було багато. Машини 4 десь було міліції, і там криміналісти приїжджали. Тутешні студенти таким гармидером здивовані. Кажуть, сусідня шаурмичня їм майже заїдальні. Ми їли її. Да, нічого, ніхто не травився, все нормально було. Я не розумію, як їй можна було травнутися. Вроді, качественні продукти. На все воля Божа, буває всякое, однак. Ілля з другом зізнаються, по лікарнях іще не усі їхні студенти. Дехто мучиться і по кімнатах у гуртожитку. Мені отравилася моя староста групи. Просимо з нею поговорити хоча б телефоном. Дівчина погоджується, вийти, каже, ніяк. І вона, і її сусідка з температурою і отруєнням лежать у кімнаті. Обидві теж їли шаурму. 1 вересня так вечеряли. Скажіть, будь ласка, шаурма якось відрізнялася на смак? Та ні, вроді як завжди було. Я часто брала в цьому місці. Як думаєте, що з шаурмою не так було? Честно говоря, ни одной мысли. Не знаю, может быть, какой-то вирус попал или из-за санитарных норм. В інфекційному відділенні, де зараз лежить частина отруєних студентів Київського політеху, пояснюють, що ж з ними сталося. Діагноз поки що синдромальний гострий гастроентероколіт, є підозра на сальмонельоз. Стан всіх хворих середнього ступеню важкості. Можливо, партія м'яса, можливо, людина, яка готувала цю страву, є носієм якоїсь кишкової інфекції і не виконує елементарних гігієнічних норм. Біля гуртожитку тим часом знову швидка. Виклик через те таке отруєння. Медики екстреної медицини ведуть до автомобіля на госпіталізацію ще двох дівчат. Але скільки загалом наразі постраждалих, не коментують. Це все передається на поліцію, і потім поліція вам зможе все... Скільки вже отруєних? Я нічого не можу вам сказати. За всім, що відбувається на лавках біля гуртожитку, стежать ті студенти, які 1 вересня шаурми не їли. І роблять свої висновки.
Шаурму більше їсти не будете? Ну, в цьому районі ні. А в іншому? Ну, можливо. Наталка Зачалко, Олексій Євченко. Програма «Вікна» СТБ. 25 людей загинули, 9 зникли безвісти через пожежу на прогулянковому судні біля берегів США. Воно спалахнуло увечері неподалік узбережжя Каліфорнії та до ранку вигоріло ущент. Причини займання досі не зрозумілі. Пожежникам довелось гасити вогонь із рятувальних човнів. Допомогти вдалося лише 5 членам екіпажу. Вони скочили у воду, і їх підібрав корабель, що проходив поряд. Усі пасажири були у приміщенні під палубою. Це любителі дайвінгу та риболовлі, що разом вирушили у круїз. Їхні родичі приходять із квітами на причал, звідки відпливало судно. Там вони влаштували імпровізований меморіал. Тіла 25 загиблих знайшли лише вранці на березі острова Санта-Крус. На жаль, 4 жертв із тих, чиї тіла ми знайшли, доведеться ідентифікувати за допомогою ДНК. Наразі ми можемо лише встановити, що це 2 чоловіки та 2 жінки. Ми будемо шукати решту постраждалих і вдень, і вночі. Але, гадаю, треба готуватися до найгіршого. Побила квартиранток, речі викинула з балкона, так у Львові власниця помешкання виселяла 2 дівчат з орендованої оселі. Дівчата ж переконані, жінку розлютило те, що вони знайшли собі інше житло. І вже на початку навчального року, коли більшість студентів мали оселі, а отже квартирний ажіотаж спав, зібралися виїжджати. Натомість сусіди переконують, дівчата самі винні, шуміли та водили до себе хлопців. Зі сторонами конфлікту говорив Олег Галіб. Поліція сюди їде, шановна. Ти що там робила в хаті? Це мені. Такого я тобі наїду годину. Це відео зафільмувала одна з квартиранток. На кадрах донька власниці квартири, рясно укриваючи ударами та не добираючи слів, виганяє з квартири її подругу. Це та сама Вікторія, яку били на відео. Мене болить ось тут зараз, ось тут синяки є, і мене ужасно голова болить. Оскільки я там ще не все відео є, вона там взяла за волосся і кинула просто на землю і почала знову бити. Вікторія розповідає, вона третьокурсниця місцевого училища. Разом із подругою, теж Вікою, ще в липні через інтернет знайшли 2-кімнатну квартиру у Львові. Підписали угоду з господиною та заселилися. Гроші сплатили за 2 місяці наперед. Утім, ближче до вересня натрапили на кращий варіант. Знайшли квартиру ближче до навчального закладу. На початку вересня мали з'їхати, аж раптом жінка, у якої вони винаймали житло, днем раніше, ніж домовлялися, прийшла у квартиру та взялася вимагати залишити помешкання. Ми попередили власницю місяць наперед. Вона сказала, добре, тоді до 3-го числа ви там виселитесь. Ми якби мали виселятися в понеділок, 2 вересня. Вона приїхала 1 вересня без попередження, почала викидати мої особисті речі та моєї подруги. Щоправда, договору, який підписували з власницею, орендарки вікнам не показали. Коли ж дівчата відмовилися з'їжджати, господиня викликала на підмогу доньку. І вже вона, кажуть студентки, розійшлася. Вона не знає, що ситуації, вона просто накинулася на мене з своїми ногами, каблуками. Де бачила, там було. Це важко згадувати. Знімали для того, щоб зафіксовувати. Подруга казала знімати. Ну, я ще якось старалася і якось завадити. Ну, на відео то мало видно. Після 3-годинної тяганини і навіть приїзду поліції дівчата все-таки покинули помешкання. Але дарувати побиття наміру не мають. І вже звернулися до правоохоронців. Хто і коли мав з'їжджати, кажуть у поліції, з'ясувати складно. Угода між квартирантками та власницею не має юридичної сили, бо не завірена нотаріально. Але провадження відкрили і розслідують факт побиття. Відкрито кримінальне провадження та внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень, тому частина 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Чому виник конфлікт? Власниця оселі погодилася розказати вікнам лише телефоном. Щоправда, так і не змогла пояснити, чому розпустила руки донька. Ми емоції, ми ніхто їх не бив. Вони нас почали бити, але вони того не знімали. І ніхто їх так дуже не бив. Вона симулянтка почала кричати, та її просто вдарили ногою. І ніякої бійки такої страшної, як не було, вони терлися обі. Я їх роздирала. Водночас сусіди стали на бік власниці. Мовляв, то вони втомилися слухати гомінь за стінкою та попросили господиню заспокоїти квартиранток. На звертання, що заспокоїтися ще щось, ну, завжди були трохи втихомирювалися, трохи ні. Зазвичай робили все те саме, що і планувалося робити.
Ну і вже прийшов, як то кажуть, час викликати людей, тому що ну ніхто терпіти того не буде. Лазили ребята через окна, через балкони. Здесь вони виходили, заходили через окно. Ну, бардак повний. Толпи мужчин. Правники переконані, аби уникнути таких складних випадків, цей ринок варто цілком легалізувати. Тоді чітко буде прописано, хто, коли і за яких обставин має полишати квартиру та які штрафні санкції чекають за невиконання угоди. Частина експертів про це говорить, що нам треба довнести в дівчині кодекси правила щодо оренди житла, легалізувати цей ринок, легалізувати невисоким податком і розуміти насправді об'єми нерухомості, власність, яка здається в оренду, об'єми ринку. Олег Галів, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ. І вікна повертаються. Скоїла аварію, вбивши двох людей, скалічивши дитину, але хоче на свободу. Водійка Audi, яка два тижні тому у передмісті столиці на шаленій швидкості влетіла у «Шевроле», не визнає свої провини та проситься із СІЗО додому. Постраждала родина проти, вони досі не оговталися. Це три рідні сестри. Одна втратила чоловіка, інша – доньку, третя – вагітна, бореться за життя сина в реанімації. До того ж, звинувачувана за весь цей час – так і не попросила у них вибачення. Ірина Заславець продовжить. У нас зараз дві дороги. Це кладбище, ще і реанімаційний відділ. Сюди до реанімації Охмадиту сестри ходять щодня. А тут ось уже два тижні за життя бореться семирічний Кирило. Вікторії він син, Каті – рідний племінник. Ти тільки не хвилюйся, добре? Ми обов'язково з тобою поправимо. Нам ще трішки треба потерпіти. Відкрита проникаюча черепно-мозкова травма з травмою твердої мозкової оболонки, з забоєм головного мозку. Спинномозкова рідина, вона витікала назовні. За годину Кирилові оперуватимуть голову. Це буде уже третє хірургічне втручання. Позаду у нього операція на черевній порожнині і трепанація черепа. Аби зняти набряк мозку, хлопчикові видалили дві лобні кістки. І хоча він поки що не розмовляє, не розуміє, де перебуває, погляд має розсіяний, та днями, принаймні, почав самостійно дихати. Дитина лежить, він... Ну, хоче жити, бореться за життя. Це місиво брухту – автівка «Шевроле», в якій Кирило із родичами 19 серпня їхали з передмістя до Києва в аквапарк. Рухалися головною дорогою. Із другорядною у неї, за свідченнями очевидців, на шаленій швидкості під 190 км на годину влетіла Audi Q5. Удар був такої сили, що водій і шестирічна дівчинка загинули на місці. Кермувальниця Audi та її мама лишилися неушкодженими. Я мала зустрітися з чоловіком, через годину в Київ ми мали під'їхати. Я зателефонувала, що він не дзвонить, що добрався до міста. А відповів вже мені поліцейський. Сказав, що його немає. Це сімейна трагедія. Потерпілі три рідні сестри. Одна Катя втратила чоловіка, він і був за кермом. У них лишився шестимісячний син. В іншої загинула донька. Вікторія, третя сестра, ледь тримається на заспокійливих, аби зберегти маля. Вона на восьмому місяці вагітності. У неї навіть немає гальмівного шляху. Тобто вона навіть не ухилялася від того, щоб не здійснити цю аварію. Це Вікторія розказує про звинувачувану в аварії. Жінка, яку у день похорону запроторили до СІЗО на час слідства, не те, що не перепросила. Вона подала апеляцію. Хоче вийти під заставу. Про яку заставу? Це не звичайне ДТП, де зламали руки чи ноги і пошкодили автомобіль, метал. А це вона забрала життя людей. Якщо людина зараз подає на апеляцію, тобто, ну, це хіба людина взагалі? Щойно Кирила забирають до операційної, мама із тіткою, попри шалене хвилювання, змушені залишити лікарню. За годину суд. Поїдемо туди, будемо надіятися на справедливість все-таки. Біля судової зали збираються друзі та родичі потерпілих. Ігор, брат загиблого 37-річного Олександра, він, до речі, правоохоронець, показує на телефоні фото кермувальниці Audi. Те, що вдалося скачати із соціальних мереж. Ну, веде розкішний образ життя, скажімо так. Їй 37 років, звуть Олеся Лодочкина, киянка, безробітна, незаміжня, дітей немає. Сядьте біля мікрофону.
А ось і вона сама – скайп-зв'язком із слідчого ізолятора. Каже, провини не визнає, бо не вона буцімто в'їхала у «Шевроле», а воно в неї. У мене в'їхав автомобіль, в'їхав на мою річну полосу. На цьому ж, зрештою, наполягає і її захисниця. Вона не здійснювала порушення правил дорожнього руху. Тому відповідно її вини, тому що сталося, немає. Потерпілі від такої зухвалості в шоці, кажуть, до останнього Лодочкіна була певна, що їхала головною, тому і не гальмувала. Живиці кажуть, що вона сказала, я рухалася по головній дорозі, чому я мала пропустити цей автомобіль. Коли її підвели, показали, що є знак уступи дороги. Чомусь вона не каже про це. Потім почалися свідчення, що вона почала повертати. Виділи машини? Осмотрите, пожалуйста. Осмотрите, а потім утверждайте, який удар був і хто кого ударив. Боком машини зараз навчились їздити. Я вважаю обраний запобіжний захід занадто суворим і прошу застосувати до моєї підзахисту на запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ну правда, ну як так не зробити? Та суддя на аргументи власниці Ауді не пристає. Після повернення із нарадчої кімнати в апеляції їй відмовляє. Залишити без змін апеляційні скарги підозрюваної Володочкіної Лесі Анатоліївни. Постраждалі вимагають для кривдниці максимального покарання. Щоправда, кажуть, воно не порівняне зі скоєним, до 10 років за ґратами. А поки що із суду усі прямують до лікарні чекати закінчення операції. Ближче до вечора Вікторія повідомила – все минуло успішно. Ірина Заславець, Сергій Декун, програма «Вікна СТБ». Загострення в зоні ООС. Бойовики помітно активізувалися та знову б'ють по населених пунктах. Цієї ночі вони двічі обстріляли оборонців Павлополя, а зранку відкрили вогонь по позиціях українських військ у районі Троїцького. Гатили з мінометів 82-го калібру. У хід також йшли гармати БМП, гранатомети, кулемети. Під час обстрілів поранення зазнав один український воїн. Терористи не зважають на режим тиші. Лише вдень створюють видимість перемир'я, не стріляють, поки довкола працюють безпілотники ОБСЄ. А коли сутеніє, починають знов. Не тиша вбиває. У Львові під російським консульством сьогодні протестували військові та активісти. Із плакатами та прапорами в руках люди вимагали перегляду домовленостей про оголошений на Сході режим тиші. Бо підтримувані Росією бойовики на нього все одно не зважають і постійно обстрілюють українські позиції. Унаслідок таких провокацій гинуть українські захисники. Від 21 липня, коли запрацювало так зване «хлібне перемир'я», Україна втратила на фронті 22 військових. Усім їм учасники акції встановили пам'ятний меморіал просто біля входу до російського диппредставництва. Наша вимога – це перезавантаження формату нормандських перемовин. Це є переобрання представників, які входять в робочу групу в Мінськ. Тому що ми бачимо і можемо ствердно заявити, що не працює. Не працює і кожен день гинуть наші хлопці. Документи з вимогами учасники акції протесту через обласну адміністрацію передали президенту України Володимиру Зеленському. 5 років в'язниці за пост у соцмережі. У Росії новий суворий вирок. Фінансовий менеджер з околиці Москви Владислав Синиця засуджений за роздуми про скасування анонімності родин поліцейських. Російська прокуратура побачила його дописи, заклик до розправи над дітьми правоохоронців. Твіт був зроблений місяць тому. Слідство ж у справі виявилося рекордно швидким – 2 дні. А для ухвалення вироку судді взагалі знадобилася лише доба. Адвокат Владислава Синиці так і не зміг довести, що його підзахисний ні до чого не закликав, а тільки розмірковував над проблемою зашифрованості особистих даних поліцейських. БГ у Вінниці, гурт «Акваріум» та Борис Гребінщиков дали безкоштовний концерт у середмісті під відкритим небом. Для більшості містян виступ став невеликим сюрпризом. Інформацію про нього поширили лише у соцмережах. Під вежею на Європейській площі зібралися близько 200 людей. За півгодини музиканти зіграли наживо із 10 композицій. Прекрасно. Гребенщиков всегда прекрасен. Это здорово. Меня удивило, что так мало людей было, но зато как душевно. Такі благодійні виступи музиканти раніше вже влаштовували в Одесі та Миколаєві. Традицію співати безкоштовно запровадили в усіх містах, куди приїздять на гастролі. Наразі це все. Дякую, що ви дочекалися «Вікон». Побачимося завтра.